не так уж и безнадежны некоторые российские артисты, как оказалось. Ну, некоторые, конечно, да, но в большинстве своем нам приходится рассказывать порой о клинических случаях, иногда даже просто непоправимых. Ты сейчас удивишься, потому что скандальный Алексей Панин показал себя неожиданно с положительной стороны, Вася. Что вы говорите? Панин, который все время дерется, который упертый, как... Я не верю. Или он поменял гражданство, или он заявил на камеру, что Крым не наш. Что случилось? Ну, будем надеяться, что это будет его следующий шаг. А пока о его приватной жизни. Да, Панин? Удивил? Так удивил. Я на ушко скажу тебе. Я тебя люблю. А ты меня? Я тоже. Чего тоже? Тоже люблю. Олексій Панін схаменувся. Ні, він не передумав погрожувати Порошенку чи захоплювати Одесу. Актор вирішив припинити шестирічну боротьбу за власну доньку Нюсю з колишньою моделлю Юлією Юдинцевою. А ще ж кілька місяців тому чоловік емоційно бив себе у груди, розповідаючи, що дівчинка мамі не потрібна. Нюся не проти общатися з мамою, але присутствие мене, тому що вона її не знає. Да? Вона говорить, да, ну з папою. А вот сейчас пришла мама и ее дедушка, ну то есть ее папа. Папа будущей жены. И мы подошли и сказали, Юль, ты можешь к нам чай пойдешь попить? Она послала нас вместе с папой всех и ушла. Потом прислала тут же несколько ужасных смс-ок, облила всех грязью. Але вже тоді Олексій був згоден на конструктивний діалог із колишньою. Если бы она услышала меня, так уже можно было бы и отпускать Нюсю в Ленинград, и не бояться. Ну, в конце концов, обмани. Ну, в конце концов, не готова, ты хочешь ее увезти. Ну, обманет меня. Потрись ко мне в доверие, скажи, что ты согласна. Ну, это ж так просто, обмануть. І Юлія все-таки обдурила. Не встигла маленька Нюся піти у перший клас, як Юдинцева, за словами Паніна, буквально викрала дівчинку зі школи. Бідолашний татко перевернув до гори Дриго Москву та Санкт-Петербург, де мешкає колишня, у пошуках кровиночки. А паралельно з цією сенсаційною новиною ЗМІ повідомили, суд уже втретє визнав, що Нюся має жити з мамою. Якщо не буде мене, то моя дочка залишиться... одна, і вона просто умре з голоду, так же, як моя мама. Журналісти, знаючи нестримний характер Паніна, очікували на хід з боку актора. Наприклад, він цілком міг викрасти доньку у відповідь. Тим паче, що вже робив таке 2 роки тому, незважаючи на рішення суду про те, що дівчинка має жити з Юлією. Але раптом актор взагалі зник зі скандальної журналістської хроніки. А днями ЗМІ вибухнули новиною. Олексій несподівано погодився з рішенням суду. І Нюся тепер буде з мамою. Я постоянно вижусь с дочкой. Она живет с матерью в Питере. Но как только у меня появляется возможность, я забираю ее к себе. Мы живем в таком государстве, где неправильно отнимать ребенка у матери. Я, конечно, против, чтобы она ее воспитывала. Но делать нечего. Анечка живет с ней и со мной. Оце так поворот. Утім, цілком може статися, що рішення Олексія тимчасове. Виявляється, у нього зараз неабиякі проблеми з фінансами. Зараз не дуже мені радісно з роботи. Ну, проходили через это. Главное, что живы. Не дуже, це м'яко сказано. Журналісти телеканалу НТВ з'ясували, актор взагалі лишився без грошей. Паніну нічим виплачувати кредит за іномарку. Навіть телефон продати мусив, аби придбати дешевший. На зйомки й у театр Олексія більше не кличуть після численних скандалів навколо його персони. З побиттям, оголенням та виходом на сцену п'яним. Чоловік майже не виїжджає з власного будинку у селі під Москвою. Та ще й друзі почали від нього відвертатися. В останнє час я стикнувся з тим, що люди, які били в груді, називалися своїм твоїм другом, вони оказались підлецями. Але не всі. Приміром, знайомий Паніна художник Нікас Сафронов не покинув скандаліста на призволяще. Нікас мені дуже допомог. Я ніколи від нього не чекав ніяких свій адрес. Таких от жестів, а він взяв і помог мені деньгами. Просто достав із кармана і дав. Однак прогодувати дитину, позичаючи гроші у знайомих, навряд чи вдасться. Тож цілком імовірно, що Олексій Панін вирішив наразі відкласти повернення собі доньки до кращих часів. Але з іміджем невиправного скандаліста, якому закидають алкоголізм, психічні розлади та спроби накласти на себе руки через невзаємне кохання, зробити це акторові було ой як непросто.